Усім привіт! Сьогодні готую неймовірно смачні помаранчеві вафлі. Для цього я використовувала гарбузу, випічка з неї дуже-дуже смачна і майже не відчувається, що там є саме гарбуза. Гарбузу я запікала у духовці, аби вона була менш водянистою, але на крайній випадок її можна відварити і потім подрібнити у пюре. Також, якщо у вас дуже зернистий кисломолочний сир, подрібнюйте його разом з гарбузою, аби не було грудочок. Всі продукти складаю в одну ємність, додаю розтоплене негаряче вершкове масло і перемішую. В останню чергу у нас піде борошно. Борошно треба перемішати разом з розпушувачем. Якщо у вас кисломолочний сир трошки більш водянистий, ніж у мене, або гарбузу ви відварювали, то у вас може піти трошки більше борошна. У мене пішло 80 грамів на таку порцію. Порція невелика, але її достатньо на 6 великих вафель. Такого розміру, як у мене вафельниці маленької. Все, перемішали і готове у вас тісто. Викладаємо в вафельницю, смажимо до рум'яної такої золотистої скоринки помаранчевої і обов'язково присипаємо цукровою пудрою або якимось шоколадним топінгом. Це неймовірно смачно, обов'язково куштуйте і спробуйте. А з вами, як завжди, був Кекс, друзі. До нових зустрічей. Па-па!